26 вересня у Тернополі – День християнської молоді. У єпархії Української греко-католицької церкви декан тернопільський отець Роман Ваврух та отець Ярослав Шевчук з конференції анонсували програму дійства. Така ініціатива десь нашої церкви, яка, можливо, десь вже потребувала вже досить давно, якою ми хотіли десь, завжди просимо молодь, щоб вона прийшла, щось помогла до тих чи інших ініціатив, чи до прощі, чи до проведення різних заходів, які десь є в церкві. Те, що вона брала участь у самій діяльності церкви. Але це така десь нагода зробити свято для самої молоді. Зробити її трошки в інший спосіб, не зробити це при парафії десь так, щоб десь прив'язати тільки окрему організацію чи окрему молоді, яка десь належить до тієї парафії, але зробити її більш, це свято таким більш відкритим, таким майданчиком для спілкування, де молодь може прийти і бути сама собою, але показати, що християнський спосіб життя у сучасному суспільстві, у сучасному світі є можливим. Святкова програма з 12 до 22 години. Три основні блоки. Спершу – божественна літургія, далі – блок активітетів, денна мистецька локація, спортивні дійства, майстер-класи, запрошені майстри з рукоділля. Молодіжні організації представлять свої творчі досягнення. На свято запросили цікавих гостей, зокрема отця Андрія Зелінського, єзуїта-капелана, який з перших днів в АТО. Відбудеться відкритий університет з християнської науки. А завершиться свято насиченим молодіжним концертом. Основна мета – разом із Господом перебувати. Це свято, в якому ми хочемо також і подякувати тим людям, які ведуть християнський спосіб життя, які є при кожній парафії, які десь є ініціаторами важливих подій на парафії. Тим самим ми хочемо їм подякувати за ці справи, які вони роблять дуже-дуже багато, про яких ніхто не знає. Це свято, в якій незнані молодіжні організації можуть показати себе, можуть розказати про себе і тим самим запросити до себе. Це також свято і для тих людей, які не приналежні до християнської молоді, ті, які не ходять до храму, ті, які не ведуть християнський спосіб життя. Також запросити їх, щоб показати, що з Господом Богом можливо жити, що з ним радісно жити.